А зараз справжній музичний сюрприз для глядачів нашого марафону. У нас в гостях популярне дніпровське тріо бандуристок «Етніка». Дівчата, знаю, що ваша творчість має глибинну фольклорну основу. Розкажіть про свій колектив і чому саме бандури. Ми усі з дитинства граємо на бандурах. А вже коли ми поступили до консерваторії, ми там всі утрьох познайомились, але ми були на різних курсах. Але так складалося, що нас відправляли на концерти від консерваторії саме утрьох, і нам так дуже сподобалось грати в такому составі. І ми вирішили створити своє тріо. І вже так 6 років ми пліч-о-пліч граємо, активно виступаємо. А з минулого року от ми вже рік граємо у філармонії, виступаємо як солісти. А чому саме бандури? Може, у когось є історія, династія бандуристок чи бандуристів? Ну, династія, то треба, щоб багато хто з сім'ї грав на бандурах. Проте моя мама, вона справді, вона закінчила музичну школу як бандуристка. І коли я була маленька, вона зберігла інструмент після школи. І коли я була маленька, я часто помічала, що вона сідала і щось грала, якісь мелодії. Мені було дуже цікаво, і час так проходив, і я також попросила її, щоб вона знайшла місце в музичній школі, щоб я також ходила, навчалася. І, в принципі, вийшло так, що я навіть пов'язала з цим власне життя, бо бачу в цьому покликання своє, як музиканта і як викладача. Вже. Ви всі в різних вишиванках, абсолютно різні. Розкажіть, це з різних регіонів ви попривозили? Так, у нас у кожної, в мене Закарпатська. У мене регіон Полісся. Полісся. Так, а у мене Придніпровського краю, так. Ага, це взагалі місцева, да, отака так, вишивка. Вони всі різняться. Тим самим ми підкреслюємо, що Україна єдина, і правобережна, і лівобережна. Так було завжди, і так буде. Так. І ви ще принесли рушник. Скільки йому років? Знаю, що дуже-дуже багато. Розкажіть його історію. Так, цьому рушнику майже 200 років. Етнологи дослідили тут. Написано літерами, чи якось вони так прочитали. Тобто там закодована, да. Закодовані... Так, тут літерами, бо не було арабських цифр, і тому писали літерами. Або тут навіть кожна квіточка щось має якесь значення, то тут написано, там на якій вулиці, будинок, хто вишивав і у якому році. І це дослідили, що у 1827 році. Тобто йому майже 200 років. А звідки він у вас? Це в нашого режисера така сімейна реліквія, так ми в нього попросили показати на всю Україну, що є такі українські витвори мистецтва, тому цим треба пишатися. І до цього дня це дуже актуально, до Дня вишиванки. Ну і сам сюрприз, що ви підготували для наших глядачів і чому обрали саме ці композиції, що це за твори будуть? Ми підготували для наших слухачів найвідоміші українські народні пісні, такі як «Пісня про рушник», «Вишиванка» і «Тече вода каламутна». Будь ласка. Рідна мама.
І зараз буде інший, так, твір. Так, це що за пісня буде? Вишиванка. Вишиванка. До дня вишиванки. Третя. Так, ви три. Так, три сюрпризи для нас митна. Підготували Линківська, для наших глядачів. Лемківська, так. Це такий є народ на Західній Україні. Лемки. Так? Лемки. Дякую, дівчата. Дуже-дуже красиво, дуже з таким настроєм ви передаєте цю музику.
Дякую. Нагадаю, що ось такий прекрасний настрій, таку чудову музику подарували нам сьогодні дівчата з тріо бандуристок. Це дніпровське тріо, називається «Етніка».